така серйозна спільнота тут зібралася, що я аж боюся стільки ксьондзів, сестер, мої дорогі. Але збирає нас всіх сьогоднішня покровителька. Дуже цікава особа і дуже цікава свята. Взагалі, колись була така схильність, така тенденція в церкві, щоб показувати святих, знаєте, так полякованих трошки. Ну, без жодних вад, як ідеальних людей. Було ще в середньовіччі чи пізніше різні історії побожні, коли там якийсь святий, наприклад, тільки що народився, вже став на коліна і сказав «Отче наш, радуйся Марія» і то латинською мовою. Або інший святий, що немовля, як немовля, в середу і в п'ятницю постив, не їв з груди матері. Серйозно, такі історії бували. Не? Така була ментальність, може, людей, може, це було потрібне на тоді, на їхні часи. Но сьогодні трохи часи міняються, і хочемо побачити в святих людей. Не образи, не якісь ідеали, а людей таких самих, як ми, як кожен з нас. Свята Тереза одного разу написала такі слова, що якби була священником, то би вивчила грецьку і єврейську мову, щоб читати Святе Письмо в оригіналі. І ці слова я собі згадав, коли взяв Євангеліє на сьогоднішній день написано, тому що вартує іноді фактично звернутися до оригінального тексту, переклад Святого Письма. Він часом не віддає повністю того, що там Бог хоче до нас сказати. А то слово сьогодні, воно особливо читає життя Святої Терези. В світлі цього слова ми можемо побачити прекрасно такі хіба найважливіші моменти її життя, чи те, що вона для нас хоче, нам хоче сказати. Історія, ситуація з Євангелії. Приходять до Ісуса, учні питають, ну, хто є більший в Царстві Небесним? То питання, як і в Біблії, в Євангелії, дуже часто вертається, вони однак мали таке прагнення бути кимось важливим. Прагнення, яке можливо, що і серед нас є, але Бог, Ісус показує зовсім іншу дорогу. Він кличе дитину. Щоб добре це зрозуміти, за часів Ісуса дитина, дітей вони любили, діти були потрібні, діти були знаком Божого благословення, але вони в суспільстві не мали значення жодного. Кожен хотів бути дорослим. А Ісус ставить її, цю дитину посередині і каже цікаві слова: якщо ви не навернетеся і не станете як діти, ви не війдете в Царство Небесне. І тут є дуже важливе слово, то, яке є в українському перекладі «навернетеся». По-польськи, хтось пам'ятає, як є? «Если ще не отмініть і не станете, як діти». Так? А там є таке слово, яке дослівно означає «повернути» або «розвернутися». Я йду в якомусь напрямку і повертаю або розвертаюся. І я так почав думати над тим словом, і, знаєте, жодне слово в Біблії не є випадкове. І коли Ісус мені говорить таке слово, то значить, що воно має якесь значення. Я тепер, може, отці будуть потім мене критикувати за моє пояснення Святого Письма. Я собі попробував уявити цю ситуацію. Чому Ісус саме говорить, щоб ви розвернулися? Куди розвернутися? До чого розвернутися? І так собі подумав, мої батьки, яку частину мого тіла найчастіше бачать зараз? Моя задня, мої плечі, або задню частину моєї машини. Я став дорослим, я з дому виїжджаю, правда? А яку частину тіла батьки бачать найчастіше, коли дитина є вдома? У плеча. Дитина стає дорослою, розвертається від батьків і йде в світ, правда?
хоче бути самостійною, хоче бути незалежною. Така є дорога кожного з нас. А Ісус що нам хоче сказати? До Царства Божого війдеш тоді, коли ти станеш в присутності Бога, як дитина, звернеш своє обличчя до Нього. Будеш з Богом віч на віч. Цікава річ, завжди говоримо про святу Терезу, що вона є Тереза від дитятка Ісус. Але я буквально теж недавно сьогодні, читаючи біографію її, дізнався, що вона є свята Тереза від дитятка Ісус і пресвятого обличчя. То обличчя Боже, стати в присутності Бога, Бога, але не Бога як царя, але Бога як батька. Бог є моїм отцем. Мої дорогі, ми говоримо цю молитву від дитинства. Ісус навчив нас молитві Отче наш. Може так часом ці слова ми виговорюємо без розуміння. А суть якби нашої віри є, що зрозуміти, що я є Божою дитиною, а Бог є моїм татом. Молитеся так до Бога, кажете йому татушу. Ні, рідко коли є Господи, Господи Ісусе, Боже мій. Ні? Вживаємо різні титули, різні назви, але чи в моїй молитві падає слово тато, татусю? Як так молитися? Як молиться Ісус в Гециманському саду? Авва. Що значить слово «Авва», «Абба» по-польську? То є арамейське слово, яке дослівно означає «мій татусю». Так звертається дитина до свого батька, коли хоче, щоб тато взяв її на руки. Не знаю, як у вас вдома. У мене та практика, якби тато ніколи не був тато, ойтець. Завжди був татусь. Тепер кажемо на нього дідо. Бо має внуків більше, як дітей. Але ми так виховані. І розуміння того, що Бог є таким моїм татом. Я це говорив під час реколекції. Фундамент моєї віри. Від цього залежить так насправді моє ставлення до Бога, ставлення до церкви, до заповіді, до всього. До всього. І то є проблема. Ми переживаємо рік святості подружжя і сім'ї. На Україні є в тим року переживаний рок святості, мовженства і родини. І звертаємо увагу на що? На кризу батьківства. І тут дуже серйозна справа є. Тут з цілою пошаною для всіх жінок. Тут не йде мова про те, щоб принижувати важливість материнської любові. Але дитина зростає тоді, коли вона має маму і тата. Бо любов тата і любов мами, вони різні. Любов тата – то є любов, яка дає людині, дитині почуття безпеки, почуття захисту, опори. Я відчуваю себе безпечним, тому що мій тато є зі мною. Він мене береже, він мене захистить від усякого зла. І коли таке розуміння власне батьківства, сьогодні психологи говорять, в садочку кажуть вчителі, для дітей поняття тато стає абстрактним. Абстрактним, тому що тата немає вдома. І починається проблема, бо якщо дитина не досвідчує любові тата, то якщо це є син, буде потім шукати ці любові мужиків. Що буде дочка, буде шукати любові, власне, за всяку ціну. То, що я може зараз скажу, хто комусь це не сподобається, скажете, що я середньовіччя і так далі, але то є одна з причин гомосексуалізму сьогодні. Немає нормальних стосунків з татом. Немає цього взірця. Правда? А це потім перекладається також на мою віру, бо я кажу до Бога тато, і для мене це абстрактне поняття. Або ще гірше, може бути так, що слово тато викликає в мені негативні спогади, негативні почуття. Не забуду ніколи реколекції, мав конференцію для молоді про власне
подібну тему, Бог як мій тато. І одна сусід потім приходить і каже, я не можу, прошу отця молитися до Бога тато. Слово тато мене трясе. Мій тато мене зґвалтував, коли я був малий. Це лишається на психіці потім дитини чи особи, які вже багато років. І чому то таке важливе? Свята Тереза нам це підкреслює. Навіть якщо є та проблема власне, дитинства Божого, проси Бога, щоб ти досвідчив любові Бога тата. Попробуй, може, сьогодні, перший раз, може не зараз, але станеш вдома, будеш молитися ввечір, стань на коліна, і замість того, щоб власне замість слів молитви, які десь там може читаєш чи з пам'яті кажеш, скажи просто, мій тато, я є твоя дитина. Немає кращої молитви. Немає кращої молитви. Мої дорогі, дуже важливе, то вас часом скажуть, ну добре, якщо є, як тати, нема дома взагалі. Я мав таку ситуацію на парафії. Одна парафіянка, чоловік їй відійшов, помер. Коли дитині було 4 роки, я їй питаю, слухай, там, Надя чи якась там, як ти собі радиш з тим, що у тебе немає чоловіка вдома, що твоя дитина не має тата? А вона так дуже прямо мені каже, прошу отця, то ви заміняєте для моєї дитини тата. Знаєте, то для мене було таке, як то можливе? Ну і зрозумів, яке є моя місія, моє завдання як священника. Я не можу бути службовцем в якомусь офісі духовних послуг. Я як священник маю стати татом для моїх людей, для моїх парафіян. Це знаєте, сьогодні оцінюється ксьондзів. Я перепрошую, я це скажу. Той вибудував стільки костелів, той побудував, той виремонтував плебаню. Знаєте, що я би хотів мати на своєму пам'ятнику написано? Отець Грегор Зомбек. Батько, це вистачить. Бо тільки то так насправді має сенс. В моєму священстві, в моєму покликанні теж як чоловіка, як християнина. Свята Тереза нам показує образ Бога Отця. Він дуже важливий для нас. Я маю ставати обличчям в обличчя разом з ним, стати залежним від нього. Пережити то Боже дитинство, моє дитинство і Боже батьківство. Друге речення. Ісус ставить цю дитину, говорить про то дитинство Боже, і потім каже так. Хто отже стане, хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільшим в небесному царстві. Тут теж є таке слово, тут переклали його, стане малим. Там є слово принизиться. І то саме слово вживає святий Павло, коли говорить про Ісуса, який, будучи в Божій подобі, принизив себе, ставши слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. І то речення нас безпосередньо переносить під хрест. То є якби друга річ. Теж хрест, який був дуже присутній в житті святої Терези. Вона, коли їй було 4 роки, вона маму втратила. Вона хотіла стати монашкою і не пустили зразу. До папи римського їхала, розумієте? І кричить, їй було 15 років, і десь падає перед ним на коліна, там якийсь ювілей, бо їй вона каже, я хочу встати до Кармелю, і ти, святіший отче, пустіть мене, а він не згодився. Пішла до цей монастир, теж досвідчила від своїх настоятелек різних неприємностей, досвідчення хвороби так само. Тож вона померла і 30 не було. Але було ще щось інше. В щоденнику можна знайти записи, то була людина, свята Тереза, переживала велику темряву душі. Спокуси були. Спокуси відійти від віри, спокуси самогубства. Вона стала святою не тому, що не мала гріха і спокус. Вона стала святою тому, що цей досвід
Божого дитинства поміг їй пережити хрест. Мої дорогі, ми від хреста втікаємо сьогодні на всякі можливі способи. Ми боїмося цього, не хочемо цього, думаємо, що хрест є для нас прокляттям. Чому? Тому що немає цього переживання Божої любові. Бо хрест сам по собі, як є знаряддям ганьби, ганебної смерті, приниження, відкинення повністю. Але хрест, переживаний з вірою, стає місцем дару, любові жертовної, агапе. Ми чули перше і друге читання, там те слово «любов», воно повторюється як приспів в пісні. Чим є та любов агапе? Є різні види, різні слова в Біблії на окреслення любові. Є любов ерос, любов фізична, є любов філія, то є любов друзів і агапе. Тобто любов, яка вміє жертвувати собою. Я люблю, повторюєте ці слова. Батьки кажуть дітям, діти батькам. Хлопець дівчині, дівчина хлопцеві. Ми це говоримо Богові: Боже, я люблю тебе. Що це значить? Що я хочу стати даром. Повністю хочу стати даром. Так, як це зробив Ісус. Бо на цьому полягає суть любові. Бути даром для когось. Що є протилежністю любові? Ні, не ненавість. Егоїзм. Егоїзм. Якщо любов – це дар з себе для когось, так протилежністю то є затримання всього для себе. Я стаю важливим. Ні? Я тоді не є дитиною, я тоді не є малим. Чи можеш так сказати про себе сьогодні, що ти так любиш свою дружину, свого чоловіка, Бога, спільноту, церкву, що ти є даром? А може навпаки, ти з когось робиш дар для себе, використовуєш когось для своїх користей, матеріальних, моральних, емоційних. Хрест показує нам любов Бога. Крест показує нам милость Бога. Милость нескончену, милость безворонкову. Милость, которая никогда не устает, которая завжди будет тривати. И третье речення. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. Знаєте, свята Тереза, вона є покровителькою місії. Це взагалі щось цікаве. Монашка, яка не виходила з монастиря, ніколи не була в Африці, ніколи не навертала, вона є покровителькою місії. Це взагалі якесь чому? Ось і власне то речення в Біблії, яке ми прочитали, воно відноситься до місії, саме до місії. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. То слово «приймає», воно має тут ключове значення. То є таке слово, яке Ісус теж вживає, коли посилає апостолів. Він майже тоді повторює то речення, є повторене так само. І воно означає не така просто гостинність. Ні? Хтось прийде до мене, чай йому зроблю, каву і так далі. Але тут йде про прийняття місіонера, тобто когось, хто приходить до мене з доброю новиною, я приймаю його, то значить приймаю його навчання, приймаю його свідоцтво. І що Ісус хоче сказати тим реченням? Що тільки діти, Божі діти, тобто люди, які пережили своє дитинство Боже, тобто свою повністю залежність від Бога, і тільки ті, які досвідчили в своєму житті приниження, тобто Христа, можуть бути справжніми місіонерами, справжніми апостолами, свідками Ісуса Христа.
То є то прийняття в моє ім'я дитини. Тут хтось має прийняти апостолів, учнів Ісуса. Мої дорогі, сьогодні дуже сильно про це говориться. Церква є місійна. І то не є один, розумієте, з прикметів церкви. То є природа церкви. Якщо церква не є місійна, тобто якщо я, як християнин, тут, зараз, у Львові, в Бруховичах, охрещений, не розумію того, що якби фундаментом мого життя віри є свідчення, то значить, що я живу в ілюзії віри. Ні? Я обманюю себе. І ми мусимо собі якби пережити це наново. Я буду тоді справжнім християнином, справжнім учнем Ісуса, коли я буду давати свідоцтво Божої любові. І то є якби теж підстава. Бо церква не іде і не навертає на силу людей. Церква не каже, не іде і не каже всім.